Наталію Іванченко, генеральну директорку Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України. Пані Наталю, раді вас вітати. Доброго ранку. Вітаємо. Доброго ранку. Пані Наталю, давайте обговоримо, що у нас зараз із вірусами. Новий штам коронавірусу флірт з'явився нещодавно. Говорять, що він заразніший, ніж всі штами його попередники. Про це, зокрема, заявляв заступник голови МОЗ і головний санітарний лікар Ігор Кузін. В чому особливості нового штаму? Що можете повідомити нам? Я працюю на теренах Львівської області, і ми проводимо під нагляд за кількістю випадків гострих респіраторних захворювань, зокрема коронавіруса. Так от ми побачили таку картинку, що впродовж останніх 3 тижнів різко збільшилась кількість людей, які звертаються по медичну допомогу з приводу ознак застуди. І ті з них, хто звернулися, хто був обстежений, ми дізналися про те, що в них коронавірус. Зокрема, ще тиждень перед тим їх було 51, потім різко 203, потім різко 419, і ми бачимо, що щоразу кількість тих людей збільшується. І коли лабораторія виявляє методом полімеразної ланцюгової реакції так званий РНК віруса коронавірусу, скеровується в референс-лабораторії, яка є в Центрі громадського здоров'я МОЗ України. І так, власне, Україна дізналася, що вже прийшов новий різновид коронавіруса, який називають флір. Тобто цей різновид омікрона, якому відбулося декілька мутацій, завдяки яким він набув нових властивостей, а оскільки виникає щось нове генетично змінене, воно має можливість швидко поширюватися серед людей. Знову ж, завдяки спостереженням ми знаємо, що цей флірт має короткий інкубаційний період. Тобто від моменту потрапляння в організм людини, зустрів хворого, який тобі сказав «добрий день», проходить до 24 годин, і людина вже відчуває перші ознаки застуди, які проявляються, як правило, закладеність носа, зміна голосу, біль в горлі. Напевно, лише 10% тих, хто захворів, повідомили про підвищення температури тіла понад 38 градусів. Що ще цікаво, в маленьких дітей захворювання може починатися як ознака харчової токсикоінфекції, тобто як кишкової інфекції. Частий рідкий стілець, біль в животику, а вже далі вторинно приєднуються ознаки застуди, на що теж варто звертати увагу. Але мушу сказати, зі всіх, хто захворів, лише 8% людей були госпіталізовані. Тому все ж таки перебіг не є важкий, але в групі ризику є люди, які мають хронічні захворювання дихальної системи, серцево-судинної системи, онкологічні захворювання, зокрема, імуносупресивні стани, коли імунна система не має можливості давати відсічі такої, як здорової людини, цукровий діабет і ожиріння. Тобто це ті групи ризику, які особливо потребують захисту, потребують додаткової дози вакцинації. Ну і, напевно, саме основне, якщо наші люди з ознаками застуди залишаться вдома, сконтактують з сімейним лікарем, далі будуть слідувати згідно його вказівок і припинять розповсюджувати вірус на колишньому середовищі, тоді флірт не буде так поширюватися в суспільстві. Ну, до речі, варто зауважити, що в Івано-Франківській області вже зафіксовано перший летальний випадок від нового субваріанту коронавірусу флірт. Там, на жаль, загинула 80-річна жінка із супутніми захворюваннями. Вона лікувалася 20 днів у лікарні. Тим не менш, врятувати, на жаль, не вдалося. Пані Наталю, ще я маю таке питання стосовно того, що дійсно вже третій рік війни дає високу виснаженість людей в умовах перманентного стресу і в цих умовах розуміємо, що імунітет наш знижується. Дійсно, наскільки українці вразливі до нового штаму, зважаючи на величезну кількість стресів у наші часи? Ну, оскільки ми говоримо про вірус, то тут визначальним є не стрес, а швидше як культура поведінки людей. Якщо в дитячий садок скеровують дитину, яка кашляє, чхає, то зрозуміло, що вірус буде поширюватися навіть серед дітей, які звикли, що мають хорошу імунну систему і здатність до опірності організму. І знову ж, якщо доросла людина приходить в великий колектив, приміщення, де, наприклад, знаходиться ще 10 людей, має ознаки застуди, і навіть якщо вона просто дихає, все одно вона має можливість інфікувати всіх навколо. А стосовно вразливості, то оскільки відбуваються деякі генетичні зміни віруса, то таким чином сприйнятливих людей стає більше, до які при зустрічі з ним дадуть
відповідь у вигляді початку розвитку хвороби. Ну, але, власне, знову ж, лише люди з важкими супутніми захворюваннями хворіють важко і, на жаль, можуть настати летальні випадки. Тому для всіх пересічних людей треба згадати, коли вони вакциновані, таки скористатися можливістю отримати бустерну дозу вакцини проти коронавіруса. До речі, вакцинуватися можна дітям, починаючи від 5 років, і дорослі без обмеження віку. Ну і саме основне, захворів – залишися вдома. Угу. Ну і варто, до речі, ви за вакцинацію згадали, варто зауважити, що заступник глави МОЗ і головний санітарний лікар України Ігор Кузін зазначив, що попри те, що Всесвітня організація охорони здоров'я досі не надала оцінок флірт, є повідомлення про те, що поточна вакцина від коронавірусу, яка використовується для профілактичних щеплень, є дійсно ефективною. Тим не менш, яка ситуація, розуміємо, що ви у Львівській області, тим не менш, в області і в Україні в цілому – стосовно наявності цієї вакцини? Вакцина є. Пам'ятаємо і всі, це найбільш популярна вакцина з початку появи COVID-19. Її назва Pfizer належить до МРНК-вакцин. Їх є два види вакцини. Є дитяча вакцина Pfizer і є доросла вакцина Pfizer. Вона є в кабінетах щеплень закладів охорони здоров'я. Процедура така, кабінети щеплень звертаються в Центри контролю і профілактики хвороб з вимогою. Відповідно, Центри контролю і профілактики хвороб пишуть вимогу на МОЗ, отримують вакцину і передають заклади охорони здоров'я. Наприклад, на Львівщині ми запустили процес інформування людей, в яких саме закладах охорони здоров'я є вакцина проти коронавірусу, дитяча і доросла. Зокрема, на сайті Центру контролю і профілактики хвороб можна побачити цю інформацію і скористатися можливістю. Ну і коли виїжджають виїзні мобільні бригади на різні заходи з вакцинації, то вакцина проти COVID-19 в них теж завжди присутня. Пані Наталю, чи маєте розуміння стосовно кількості людей, які зараз виявляють бажання вакцинуватися в Україні? Ну, знову ж, про всю Україну я говорити не можу, але якщо ми говоримо про територію області, це, звичайно, мало, але за два тижні в середньому це 500-600 чоловік зараз отримують послугу вакцинації проти COVID-19. Але цілком зрозуміло, якщо стрімко зростає кількість хворих на COVID, то і попит на вакцинацію відразу збільшиться. Тому можна очікувати, що найближчі 2-3 тижні кількість охочих також збільшиться. І дуже важливо, щоб особливо сімейні лікарі рекомендували людям з числа груп ризику. Нагадую, це знов цукровий діабет, ожиріння, хронічні захворювання дихальної, серцево-судинної системи, імунодефіцити. Зателефонувати, сконтактувати з такими пацієнтами і запросити їх на вакцинацію від COVID-19, оскільки саме для них зустріч з коронавірусом є небажаною. Пані Наталю, окрім вакцинації, які можете дати поради щодо підвищення нашого імунітету саме у цей період, у період серпня? Ну, напевно, ми завжди радимо людям, якщо є така можливість, якщо ми говоримо не про зону бойових дій, то сон мав би тривати хоча б 8 годин. Ми завжди нагадуємо про здорове раціональне харчування. Літо ми маємо овочі, ми маємо фрукти, якими не варто нехтувати, а варто споживати для того, щоб організм накопичив і вітаміни, і мінерали, і ще певні активні, корисні, біологічно активні речовини. Ми пам'ятаємо про те загалом, що солі треба вживати не більше 5 грам на добу, бажано ще менше. Ми пам'ятаємо про те, що кількість солодощів не повинна бути надзвичайно великою, ми повинні їх обмежувати в своєму організмі. І пам'ятаємо про те, що ми повинні харчуватися хоча б кожні 4 години, ну, впродовж нашої доби. І вживати рідину не менше 4% від нашої ваги або 30 мл на вагу. Тобто ніби річ елементарна, якщо ми це робимо, то зрозуміло, що ми будемо здоровіші, організм буде працювати ефективніше і ми будемо менше вразливі до вірусів. Але пам'ятаємо, що вірус передається повітряно-краплинним шляхом від людини до людини. Тобто якщо ми бачимо людину, яка кашляє, чхає, навіть якщо вона затуляє рот рукою, дотримуючись правил кашльового етикету, от метр – це якась та безпечна відстань, якою не варто нехтувати і варто не підходити до людей так дуже близько, особливо в такий період підйому захворюваності на коронавірус. Угу. Пані Наталія, розкажіть, будь ласка, що робити, якщо вірус уже потрапив в організм? От як собі допомогти? Який є протокол, можливо, станом на зараз? Які ліки купувати? І що має точно бути в аптечці? Ну, перше основне правило – залишитися вдома, сконтактувати з сімейним лікарем, а далі сімейний лікар
надає послідовність дій, яку людина має зробити, оскільки вона різна для людей, яка не має якихось супутніх захворювань, і для людей, які мають важкі супутні захворювання. Тобто, по можливості, залишилися вдома, сконтактували з сімейним лікарем. Є необхідність вийти в ту саму аптеку чи в магазин по хліб, вділи маску, тому що дбаємо про інших людей, які можуть інфікуватися при зустрічі з нами. Якщо раптово підвищилась температура, і ви знаєте, що ви добре переносите якісь конкретні медикаменти, не буду називати зараз назви, відповідно, вони у вас повинні бути завжди в аптечці, людина їх вживає з метою зменшення показників температури, вживає велику кількість рідини. І, напевно, ну, знову ж, раціональне харчування, фрукти, овочі. Тобто жодних інших медикаментів самостійно людина вживати не повинна, вона повинна лише виконувати рекомендації сімейного лікаря. Це саме стосується і дітей, і це саме стосується дорослих. Оскільки ліки, які підходять сусіду, не завжди підійдуть вам. Тому все ж таки варто віддати можливість правильно керувати вашим одужанням вашому сімейному лікарю. Так, тут зрозуміло. Що скажете з приводу надійності тестів нині, пані Наталю? Ось тих експрес-тестів, які продаються в аптеці, і лабораторних тестів, які ліпше робити. Зрозуміло, що експрес-тести, вони дешевші, але наскільки вони надійні та якісні? Ну, станом на сьогодні, наприклад, ті швидкі тести, якими я користуюся, бачу, які ви використовують люди, вони працюють. Тобто принцип роботи абсолютно простий. Мазочок, розчинили в рідині, капнули в луночку, а далі як тест на вагітність. Дві смужки вітаю, одна смужка ви здоровий. Але якщо, наприклад, швидкий тест негативний або сумнівний, а лікар бачить ознаки хвороби в людини, то зрозуміло, що той тест, який проводять центри контролю і профілактики хвороб, є визначальним, оскільки це метод полімеразної ланцюгової реакції, коли шукають РНК самого віруса. І тоді призначають цей мазочок, він відбувається абсолютно безкоштовно, але заклад охорони здоров'я повинен скерувати цей біологічний матеріал в центр контролю і профілактики хвороб для проведення досліджень. Тому однозначно для того, щоб швидко зорієнтуватися лікарю, чи, наприклад, якщо людина має ознаки хвороби, а раптово потребує негайної допомоги в закладі охорони здоров'я, щоб її правильно ізолювати, правильно надати допомогу. Швидкі тести – це є той інструмент, яким дуже швидко можна зорієнтуватися, поставити діагноз і чим швидше допомогти людині. Пані Наталю, в цілому, як оціните темпи поширення нового штаму коронавірусу флірт, і чи не загрожує нам така ситуація, як була там в 2020-2021 році, певні обмеження, масковий режим, а може і взагалі локдаун? Ні, звичайно, ми не говоримо ні про пандемію, ні про локдаун, але якщо в 4 рази збільшується число хворих за тиждень, то ми говоримо про високі темпи поширення COVID-19. Звичайно, що не дивлячись на те, що сонечко на вулиці, та ситуація насторожує, і тому, власне, даємо рекомендації населення щодо поведінки і щодо вакцинації. Є ризик, що 1 вересня наші діти підуть до школи, студенти підуть вищі. Якщо така тенденція буде зберігатися, то число хворих може збільшитися. Але зрозуміло, якщо ми будемо прислуховуватися до порад фахівців, то про епідемію наразі ніхто не сповіщає. До того ж, флірт не виник вперше в Україні. Сполучені Штати Америки, країни Європи, зокрема Нідерланди, повідомляли про те, що в них стрімке поширення відбувалося вже раніше, власне, штама омікрон під назвою флір. І він не викликав чогось надзвичайного, окрім різкого збільшення числа хворих з неважким перебігом захворювання і з коротким інкубаційним періодом. Ну і, власне, вони вже довели, що та вакцина, яку ми зараз маємо, захищає в тому числі від флірта. Люди вакциновані або не хворіють взагалі, або хворіють однозначно легше. Я, напевно, додам, що на Львівщині ми маємо теж летальний випадок від коронавірусу вже 3 тижні назад. Ми не маємо ідентифіковано, що це флірт, просто коронавірус. Але це людина, яка мала важке захворювання, з яке, ну, якщо просто сказати, не давало імунній системі дати адекватну відповідь і врятувати не вдалося. Але ця людина не була вакцинована. Тому, знову ж, вакциновані проти коронавірусу, як правило, не помирають від цієї хвороби. Угу. Пані Наталю, ще по цій темі. Стосовно чарівної таблетки, та, на яку ми так сподівалися ще кілька років тому, коли ця зараза до нас тільки-но прийшла. Які зараз дослідження? Що там науковці встигли напрацювати? Чи може з'явитися та панацея, та таблетка, ті ліки від коронавірусу, які здатні будуть долати цю хворобу одразу ж?
Ну, якщо від початку коронавіруса ми не мали нічого, окрім симптоматичної терапії, то в подальшому запропонували вчені фактично три різновида препарату. Два з них був таблетований, один був ін'єкційний у виді крапельниці. Людям надавалися ці ліки, які не давали вірусу розмножуватися і, відповідно, давали можливість організму справитися з перебігом цього захворювання. Тобто на сьогоднішній день з'явилися потім ще четверті таблетовані препарати, які запропонували Сполучені Штати Америки, які почали використовувати в закладах охорони здоров'я, зокрема України, коли вони не дійшли на наші терени. Тому сказати, що ми безсилі, ми не можемо, але знову ж ми точно знаємо, що ці противірусні препарати не потрібні абсолютно всім людям. Вони потрібні людям, які мають супутні захворювання, яким організму яких треба допомогти в подоланні цієї недуги. Пані Наталю, окремо хотілося б згадати про дещо іншу тему, зокрема у трьох містах тимчасово окупованого Криму – Сімферополі, Джанкої та Феодосії – нині зафіксовано спалах захворювання на холеру. І окупаційна адміністрація намагається цей факт приховати. Зокрема, про це повідомляє у Фейсбуці представництво президента в Криму. Також з'являлася інформація про закриття пляжів у Феодосії через прорив колектора і злиття нечистот у море, що могло призвести до спалаху хвороби. Ваша думка з цього приводу? Якщо дійсно ця інформація підтвердиться, наскільки це є небезпечним? Ну, стосовно цієї інформації, я не знаю наразі нічого, але що добре, холера не літає. Відповідно, якщо ми говоримо, щоб не було завезень випадків хвороби від людей, які хворі виділяють збудник холери при, наприклад, акті дефікації, недотриманні санітарно-гігієнічного режиму, щоб цей збудник не потрапив, зокрема, там, в воду або на якісь інші предмети, то кожного року Україна, всі області, незалежно хто де розташований ближче до моря, до річки чи далі, починаючи з кінця квітня і включаючи жовтень, моніторить воду, зокрема у водоймах, всіх хворих, які поступають в заклади охорони здоров'я, яким ставиться діагноз гостра кишкова інфекція, важкий перебіг, всіх хворих обов'язково обстежують на холеру, для того, щоб не пропустити випадок і надати допомогу людині, а по-друге, щоб орієнтуватися, яка саме епідемічна ситуація, чи є випадки холери, чи нема. Тобто, якщо грубо сказати, то країна озброєна проти холери, проводить оцей активний піднагляд для того, щоб вчасно виявити і запустити певні плани заходів, які теж розроблені в кожній області, плани заходів щодо недопущення випадків холери. Але станом на зараз ситуація в нас є спокійна, контрольована, але знову ж наголошую на тому, що медичні працівники не сплять. Вони не те, що чекають холери, вони готові до зустрічі з нею, але вони постійно моніторять, щоб дійсно володіти правдивою інформацією, є випадки холери в Україні чи немає. Тому наразі ми спостерігаємо, але нічого надзвичайного не відбувається. Угу. На щастя, пані Наталіо, ну і на сам кінець розкажіть, будь ласка, з якими проблемами ви зараз, як медика, живучи в країні і працюючи в країні, яка зараз знаходиться у війні, стикаєтеся, як зараз почувається загалом медична галузь і чи медичних працівників вистачає, тому що ми розуміємо, що багато хто, на жаль, поїхав за кордон. Ну, я можу сказати, медичних працівників вистачає, і медичні працівники роблять все, щоб максимально ефективно надати допомогу українцям і для того, щоб самі медики були найбільш ефективними. Люди вчаться, підвищують свою кваліфікацію, вдосконалюють свої практичні навички і докладають максимально зусиль, щоб українці були здоровими. Але, власне, проблема, з якою ми зараз стикаємося, країна в стадії війни повинна максимально захистити своє населення шляхом проведення імунопрофілактики. І, на жаль, під час війни багато людей не знаходять часу і можливості прийти в заклад охорони здоров'я для того, щоб отримати вакцинацію відповідно до календаря профілактичних щеплень. А я нагадаю, що країна гарантує захист від 10 інфекційних захворювань, тобто туберкульоз, кір, краснуха, паротит, кашлюк, дифтерія, правець, поліоміеліт, гемофільна інфекція. І оскільки прошарок невакцинованих залишився великим, то зараз країна проводить так звану підчищаючу вакцинацію від кашлюку, дифтерії, правця,
Тобто для тих людей, які з якихось причин її своєчасно не отримали. Тому на це сконцентровані великі зусилля.